Урочисте відкриття розпочали з гімну України та підняття державного прапору. Саме ці школярі першими отримують свої паспорти в новому приміщенні Мукачівського районного сектору Державної міграційної служби. Сьогодні ми маємо честь відкрити нове приміщення і переїхати в нове наше приміщення, яке нам надало громада Кольчинського села. Ми їм дуже вдячні, тому що завдяки даній будівлі ми більше можемо прийняти людей, більш зручні для нас створили умови праці. Освітили нові приміщення традиційно і священники. Попрофлюється приміщення – це пропленням цієї свіченої води. Будівлю, де запрацював підрозділ, надала громада селищ. За місцеві кошти провели і реконструкцію. Тут сподіваються, кошти у вигляді податків повернуться до місцевого бюджету досить швидко. На реконструкцію частини будівлі ЗОШ першого ступеня витрачено 1,5 мільйона гривень з проєктно-кошторисною документацією. Раніше тут була початкова школа, та як уменшилася кількість дітей, перевели всіх у ЗОШ першого-третього ступеня, і 8 років просто вона пустувала. Ще 350 тисяч виділили із районного бюджету на закупівлю нового обладнання, тож відтепер жителі району оформляти паспорти та ID-картки зможуть у комфортних умовах. А головне, не доведеться стояти в довгих чергах. Ми хочемо до кінця року, щоб в кожному районному центрі працювали служби, наші служби міграційні, де будуть приймати громадян для оформлення закордонного паспорту. На черзі наступного тижня це буде Міжгір'я, де теж за кошти місцевих органів придбане обладнання у Волувці. І за кошти міграційної служби придбано теж робочі станції для Перечина і для Великого Бересного.